продовження карантину на місяць вплинуло на малий та середній бізнес Чернігівщини. В обласному центрі крові закінчуються запаси двох груп крові. Через карантин кількість донорів зменшилася втричі. Водії в аварійно-диспетчерської служби «Чернігівгазу» вчили мити і дезінфікувати свої автомобілі. Ви дивитесь підсумковий випуск новин на UA Чернігів. В студії Анастасія Лоза. Вітаю вас! У Борзнянській районній лікарні перший позитивний результат експрес-тесту на коронавірус. Інформацію Суспільному підтвердила головна лікарка медзакладу Тетяна Стовба. За її словами, для підтвердження діагнозу біоматеріали відправили на ПЛР-тестування до референс-лабораторії в Києві. На сьогоднішній день у хворого тяжка респіраторна інфекція, двобічна пневмонія з дихальною недостатністю. Забір матеріалу здійснений, відправили в київську референс-лабораторію Центру громадського здоров'я міста Київ. Він був доставлений 24-го, 17-10. А захворів він 16-3, лікувався у сімейного лікаря. Вік 69 років. Зі слів Тетяни Стовби, у чоловіка є супутні хронічні захворювання. Наразі він перебуває в інфекційному відділенні під постійним наглядом лікарів. Людей, які контактували з хворим, помістили на 14-денну самоізоляцію. Найбільше від карантину постраждають хімічна, машинобудівна, деревообробна та будівельна галузі Чернігівщини. Про це Суспільному сказав президент торгової промислової палати Костянтин Іванов. Втрати понесе і туристична індустрія, в меншій мірі постраждає від карантину б'юті-індустрія. Це салони красоти та перукарні, які нині не працюють. За словами Костянтина Іванова, не відчують наслідків карантину харчова, легка промисловість, переробна галузь та аграрії. Докладніше в сюжеті Ольги Онищенко. Чернігівка Аліна Балобіна – власниця студії краси. З початку карантину її бізнес не працює, а всі працівники нині вдома без роботи. Один майстер манікюра і три стиліста-парикмахера. Все сейчас сидят дома, понятное дело, мы закрылись с первого же дня карантина, и с вот этого момента никто на работу не выходил. То есть мы не работаем ни на дому, никак по-другому, то есть мы стопроцентно соблюдаем все нормы карантина. Збитки, які несе через карантин Аліна Балобіна, каже, ще не рахувала, однак вони будуть великі. Ми нічого не заробляємо, є якісь борги, тобто в будь-якому випадку ми працюємо з поставщиками, ми працюємо з фірмами, які продають нам косметику, це все зупинилось, ми не можемо платити їм, це все накоплюється, оренда, дякую моїм орендодателям, вони пішли на зустріч, якусь скидку мені зробили, але, тим не менше, все одно сума залишається, її треба платити, ми втрачаємо гроші. Мы теряем время, мы теряем клиентов тоже, потому что, опять же, из-за того, что кто-то обслуживает на дому наши клиенты, какие-то, возможно, уходят и так далее. Убытки очень большие. До введення карантину, каже жінка, її студія обслуговувала від 6 до 7 клієнтів на день. Чи буде їх стільки ж після його завершення, не впевнена. Когда мы вернемся на работу, все думают, что клиенты повалят горой, потому что все откроются, но вопрос опять стоит ребром. Будет ли у клиентов финансовая возможность обслуживаться у нас, потому что без работы остались все сферы, в принципе, практически все, а мои клиенты – это 80% все-таки малый бизнес. Іншої думки президент регіональної торгово-промислової палати Костянтин Іванов. Він каже, б'юті-індустрія після завершення карантину зможе відновитися. Всі заростуть, всім потрібно буде, будуть послуги для того, щоб привести свій зовнішній вигляд. Масажі, манікюри, педикюри, там все, що завгодно. Буде величезний бум також тут на мікро-міні-бізнесі, невеликому бізнесу спортивних залів. Тому що всі будуть в гіподинамії, в режимі карантину, і всі повернуться в зали одночасно, навіть ті, хто не ходив раніше в зали взагалі, буде величезний сплеск. Найбільші ж збитки, за його словами, понесе бізнес, орієнтований на експорт, деревообробна та будівельні галузі. Хімічна і машинобудування, тобто такі індустрії, які зав'язані на експорт, які зав'язані на експорт українських позицій, на експорт машин, обладнання,
на експорт споживчих товарів. Я думаю, що і з точки зору внутрішнього ринку, і з точки зору зовнішніх ринків, ці два напрямки, вони постраждають. На сьогоднішній день мої клієнти, які в мене купляють продукцію, на місяць мені зробили зупинку. Вони мають якісь запаси товарні, але через місяць, наприклад, голландці кажуть, ми пустимо знову ваші продукти в Європу, тому що ці продукти, наша держава сказала, вона все компенсує, всі витрати по контрактам, все, що стосується продуктів харчування. Як каже Костянтин Іванов, не постраждають від карантину харчова та легка промисловість, переробна галузь та аграрії. Сергій Берестовий підтверджує, роботи в селі не зупинились. Благо, в селі люди продовжують сіяти. Тому що якщо б сьогодні заборонили там перевізку насіння, добрив і так далі, то тоді ще ми залишимося взагалі на наступний рік. Ольга Онищенко, Алла Скорик, Олександр Поліщук, Олександр Сідко. Новини на Суспільному. Не може повернутися з Індонезії в Україну чернігівець Ігор Чусь. Він та ще близько 700 українців просять Міністерство закордонних справ організувати їм надійний комерційний переліт, щоб туристи не витрачали гроші на рейси, які можуть відмінити. Ігор зараз перебуває на острові Балі у Денпасарі, знімає готель та чекає на евакуаційний рейс. Разом із ним іще два киянина. Рейсы отменяются постоянно, и да, все отменились. И призывы наших улететь самим, они абсолютно неосуществимы. Почему? Потому что компании берут деньги за перелет и через день-два отменяют рейсы. Ситуация с плановым вывозом, это, ребята, поймите, это не на шару, это за день. Больше, чем стоит рейс обыкновенный, это $600 люди готовы заплатить. Просим, чтобы государство помогло за наши же деньги нам прилететь. Ми написали запит до Міністерства закордонних справ України. Там зараз оновлюють списки українців, які не можуть повернутися в Україну з Індонезії. До початку випуску відповіді ми не отримали. Маємо офіційну інформацію від посольства України в Індонезії. На сьогодні можливий шлях повернення транзитом через Стамбул або Дубай. Завтра доступні два рейси за ціною 57 та 62 тисячі гривень з Денпасари до Стамбулу. За інформацією посольства, зараз тривають переговори з авіакомпанією МАУ про організацію комерційного прямого чартерного рейсу до Києва. Ми слідкуватимемо за цією історією. Державну підсумкову атестацію через коронавірус скасовують. Ані учні четвертих, ані учні дев'ятих класів писати її не будуть. Про це сказала тимчасова виконувачка обов'язків міністра освіти Любомира Мандзі. Зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться, але точні терміни поки що невідомі. Якщо карантин закінчиться до травня, то ЗНО призначать не раніше, ніж після 20 червня. Якщо ж обмеження продовжать іще раз, то тестування перенесуть на серпень, а вступну кампанію – на жовтень. Мандзій каже, якщо карантин затягнеться, то сісти за парти діти можуть і в червні. Втім, до липня навчальний рік має закінчитися. Невивчений матеріал учні наздоганятимуть восени. Тричі менше донорів приходить здавати кров із введенням карантину у Чернігові. Якщо раніше у центрі крові щодня приймали 20-30 добровольців, то тепер 6-8. Про це Суспільному повідомила виконувачка обов'язків генерального директора обласного центру крові Лілія Бузницька. Вичерпуються запаси двох груп – третьої позитивної та четвертої негативної. Марина Лялеко розкаже докладніше. Владислав, 10 років, донор центру крові. Раніше, каже, здавав кров регулярно, що два місяці. У нього друга позитивна група. Приймають і на плазму приймають, теж пару разів здавав. І, як говориться, і так просто для чоловіка, якщо потрібно. Прошлий раз, коли здавали, це було в минулому році, виходить. А так часу поки не було, а зараз по поводу коронавірусу, так вирішив перевіритися. І для себе перевіритися, як говориться, і чоловіку допомогти. Вона буде нуждатися.
Перевіритися заразом на коронавірус Владиславу не вдасться. Тут не роблять експрес-тестів. Перед забором крові йому поміряли температуру і розпитали про поїздки за кордон. За останні півтора роки у Чернігові кров здали майже 12 тисяч донорів. Через коронавірус добровольців стало менше, каже завідувачка відділу комплектування донорських кадрів обласного центру крові Ольга Найда. Зважаючи на ситуацію в країні, кількість донорів загалом зменшилася, але найбільше на сьогоднішній день у нас зменшилися запаси третьої позитивної групи і четвертої негативної. Тому ми просили донорів прийти до нас. Деяким донорам телефонували, запрошували. Нам всі потрібні групи, так як у нас на сьогоднішній день було раніше 20-30 донорів на день. На сьогоднішній день у нас їх 6-8, ну сьогодні трошки більше, аж 11. Працювати центр не припиняв і під час карантину, адже запаси крові необхідно поповнювати постійно, каже завідувачка відділом заготівлі крові і її компонентів Ірина Зуб. Одна людина здає 450 мл крові та може врятувати життя трьом. Один чоловік, один донор, вообще, один донор може, он дає кров нам, а ми кров розділяємо на фракції і таким образом ми можемо отримати три компонента. Три компонента можемо отримати, то есть трьом реципієнтам може бути спасена життя. За день відкликнулось 2, 3, 5, 10 чоловік. Це замечательно. Ми немножко поповнили запаси, тому що ми не знаємо, яка ситуація буде завтра, що буде післязавтра. І тому ми кожен день моніторимо ситуацію, і кожен день на нашому сайті з'являється інформація о наявності або відсутності яких-либо груп крові. Тільки таким образом ми управляємо запасами. Ірина Зуб показує, так зберігають компоненти крові. Тут вони можуть зберігатися не більше 42 діб. Ізбирательно по кожній групі, от, допустим, о тому, що третя група дефіцит компонентів крові. По другій групі у нас, в принципі, запаси достатні на сьогодні. Запаси достатні, да. Це те, що видається в заклади для оказання трансфузіологічної допомоги. Найменші запаси четвертої негативної. Люди сидять зараз вдома. Хто, ну, извините, боїться, да, це все понятно, паніку ніхто не відміняв. З понеділька, возможно, обіцяють наша служба крові, національна, Українська національна служба крові, обіцяє доставку донорів за наш счет в наше заведення і домой. Поэтому это будет обсуждаться на сайте. Сегодня выложат информацию на Фейсбуке и на нашем сайте. Марина Лялеко, Валерій Циркун. Новини на Суспільному. Президент України Володимир Зеленський призначив новим очільником управління Служби безпеки України на Чернігівщині Павла Ревунова. Про це йдеться в указі, розміщеному на сайті глави держави. До призначення на посаду очільника він працював заступником начальника управління. Нагадаємо, попереднього очільника обласного СБУ Юрія Гончарова звільнили 21 листопада 2019 року і перевели на аналогічну посаду на Львівщині. Водіїв аварійно-диспетчерської служби «Чернігівгазу» вчили мити і дезінфікувати свої автомобілі. Все, щоб запобігти розповсюдженню коронавірусу. Щоб це було дієвим, обробку треба робити двічі на день – перед початком виїздів та наприкінці зміни, сказала заступниця начальника обласної державної лікарні ветеринарної медицини Тетяна Ткач. Більше розкаже вам Наталія Гоман. Водій Чернігівської аварійно-диспетчерської служби «Чернігівгазу» Василь Андріюк миє машину мильним розчином. Це перший етап дезінфекції. Після цього чоловік обробляє автівку всередині, протирає спеціальним хлоровмісним розчином двері, скло, ручки, панелі, кермо, сидіння. Потім за допомогою розпилювача дезінфікує салон та інструменти, якими працював слюсар. За цим треба обробити машину зовні, розповідає заступниця начальника обласної державної лікарні ветеринарної медицини Тетяна Ткач. Починаючи від лобового скла, двері та обов'язково колеса. Таку обробку необхідно проводити вранці за годину до початку виїзду, а також після закінчення зміни. На повну обробку машини пішло 15 хвилин, каже її водій Василь Андріюк. Складності, в принципі, нету ніякої, просто часу займає, ну, минут 10-15, буває, що і 20, смотря, які об'єми, така ситуація в світі.
сложилось, люди болеют, как бы, и нам надо беречься, потому что мы как бы людей защищаем, предохраняем от аварии и все остальное. Дезінфікувати машину можна і за допомогою аерозольного генератора гарячого туману. Після обробки авто має півгодини сохнути та провітрюватись, каже Тетяна Ткач. Через півгодини після проведеної дезінфекції проводиться вологе прибирання в середині машини без дезінфекторів. І після цього машина може виїжджати. Якщо на підприємстві відсутня власна мийка, то машини миються на спецмийках. І після цього повинен бути підтверджуючий документ. Зараз в області працюють 30 аварійних машин «Чернігівгазу», які щодоби виконують до 80 заявок. Усі авто обробляють, сказав начальник Чернігівського відділення «Чернігівгазу» Євгеній Денисенко. На даний момент у нас всі забезпечені і средствами для дезінфекції, і апаратами, якими можна дезінфіцірувати машини. Обробляти потрібно і спецодяг, у якому працюватимуть слюсарі. Спочатку обтерти вологою ганчіркою, потім розпилити на нього дез розчин із пульверизатора та залишити щонайменше на півгодини. Нині такі костюми шиють для 137 співробітників аварійних служб «Чернігівгазу», розповів Євгеній Денисенко. Так обробляти свою машину може кожен, сказала Тетяна Ткач. Людина, таксіст, він перевозить, перед тим, як сісти в машину, він протирає руль, сидіння, скло, все протирає, він їздить в рукавичках, у масці. Це є ті профілактичні засоби, які на сьогодні день повинні виконувати кожен. Наталія Гоман, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному. Наразі у мене все. Наступний випуск свіжих новин дивіться завтра, 27 березня, о 13:30. Будьте здорові та залишайтеся Суспільним.